Вітаю! Наш дірект переповнений вашими запитаннями стосовно вступу до нашого університету. Отож, ловіть нову рубрику «Вмикай майбутнє». У коротких інтерв'ю ви дізнаєтеся більше про наші спеціальності, а також про специфіку вступу цього року до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Сьогодні – пожежна безпека. Сашко, привіт! Скажи, будь ласка, як цього року поступити на спеціальність пожежна безпека? Привіт! Цього року все дуже просто. Є три кроки, як вступити на спеціальність пожежна безпека. Перший крок – зареєструватися в електронному кабінеті вступника. Другий крок – написати мотиваційний лист, чому саме ти повинен навчатися на спеціальності пожежна безпека, і завантажити його в електронний кабінет. Та подати заяву через електронний кабінет. Саш, а яка фішка цієї спеціальності? Це спеціальність, яка ніколи не втратить своєї актуальності. Чому? Тому що пожежі були, є і будуть, на жаль. Окей, а як щодо проживання студентів? Усім бажаючим надається можливість жити в гуртожитку. Ну і на твою думку, які є переваги у цій спеціальності? Інноваційна база. У нас немає старих аудиторій, все нове, сучасне і постійно вдосконалюється. Можливість навчатися у Естонії, Польщі, Великобританії, Сполучених Штатах Америки і отримати міжнародний диплом. Є можливість різностороннього розвитку. Спортивні секції, творчі уроки. Кожен знайде щось для себе. Якщо у тебе залишилося запитання стосовно цієї спеціальності або інших спеціальностей нашого університету, ти можеш зареєструватись на свій персональний дек відкритих дверей, просканувавши QR-код. Фахівці у сфері безпеки людини надзвичайно важливі для нашої держави. Крокуй сміливо у безпечне майбутнє разом з Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності.